Новини під'їхали з Маріуполя. Там ліквідували щонайменше четверо російських офіцерів. Про це повідомляє радник мера міста Петро Андрющенко, посилаючись на маріупольський спротив. У мережі теж виклали відео, як щось палає. Це нібито оселя місцевих в Приморському районі міста. Туди заселилися окупанти. І деталі поки що, як це сталося, за яких умов, не повідомляли.